Господь з вами, читання святого Євангелія від Матея. Того часу привели до Ісуса німого чоловіка біснуватого, коли був вигнаний біс, німий заговорив, і здивувалися люди, перемовляючись: ніколи не було такого в Ізраїлі. А фарисеї говорили: то князем бісівським виганяє він бісів. Ісус обходив всі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу, побачивши ж юрби, змилосердився над ними, оскільки були знеможені та повалені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а робітників мало. Тож благайте господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Слово Господнє. Євангелист Матеї нам говорить про те, як до Ісуса приводять німого чоловіка, який був біснуватим. І Ісус, котрий виганяє біса, котрий дає йому таку свободу внутрішню. Також дозволяє йому досвідчити того, що він отримує цей дар, що може говорити, що це, це зцілення торкається теж його серця. І що ми чуємо? теж Реакцію людей. людей ця реакція є така подвійна, чи відрізняється. Багато людей, які побачили це зцілення, побачили, як. Який був Німий, починає говорити, захоплювалися. Напевно, теж дякували Богу, напевно, раділи з цього всього, що побачили, з цього чуда, говорили, ніколи не було такого в Ізраїлі. Але бачимо теж іншу реакцію реакцію фарисеїв, фарисеїв, які говорили, то князем бісівським він виганяє бісів. Цей самий вчинок, це саме чудо, яке робить Ісус, але бачимо таку дуже відмінну реакцію різних людей. Одних, які визначаються, напевно, такою простотою віри в Бога, які захоплюються тим, що, що чинить Бог через Ісуса, і що вони можуть бачити. І реакцію фарисеїв, які, яким також, напевно, здавалося, що, що вони дуже добре знають Бога. Але одночасно, які звинувачують Ісуса в тому, що Він виганяє це, цього біса, що Він діє бісівською сатанинською силою. Брати і сестри, фарисеї також були німі в якомусь сенсі. Не тільки той, який був існуватий, який був німий фізично, але й фарисеї, які фізично могли говорити, але в якомусь сенсі теж були німі. Цю німоту в їх серці спричинила, цю німоту духовну в їх серці спричинила заздрість, дуже велика заздрість, яка опанувала їх, коли вони бачили Ісуса, коли бачили натовпи людей, які, які якось звозвеличували Бога за ці добрі діла, коли бачили, що добре чинить Ісус. І опанувала їх заздрість, що, що це не вони робили, що, що це захоплення було, власне, не ї, ними, але Ісусом. І ця заздрість спричинила, в якому сенсі, духовну німоту, що вони також не вміли вже говорити добре, не вміли вже, що їх мова не була доброю, не була сповненою любові, але що їх мова була опанована. Заздрістю, що їх мова була опанована звинувачуванням Ісуса, що, що Він є від Біса, що Його діяння є від Біса. Хоча так насправді вони не усвідомлюючи собі. Це вони були під впливом Злого Духа, під впливом Духа заздрості. Заздрість, яка спричинила, що, що в них було незадоволення Ісусом, що в них було, була злість на Ісуса, гнів на Ісуса, може, якась ненависть до Ісуса. І ці слова, якими вони Ісуса звинувачували. Дві, два види німоти, німий фізичного, який був під впливом Злого Духа, який, напевно, був, мав це бажання. Десь внутрішнє відкритість відкритість серця. Німого привели до Ісуса, хоча привели його інші, але, але Ісус, бачачи віру інших, бачачи це серце цього німого, Він його зцілює, звільняє з цієї німоти. І цей другий вид німоти це фарисеїв фарисеїв, які через приводу своєї заздрості не могли нічого доброго говорити про Ісуса, а навпаки. Говорили і звинувачували його в тому, що Він є від Злого Духа, що він діє силою Злого Духа. Брати і сестри, часом також і в нашому житті може бути так, що, що теж заздрість в якомусь сенсі чинить нас німими, що ми вже не в змозі якось говорити про когось добре, що навпаки, коли. Коли комусь є добре, коли ми бачимо щось добре в житті інших людей, коли коли бачимо якийсь успіх в житті інших людей, коли в нас виникає заздрість. Тоді ми, так як ці фарисеї, часом починаємо якось шукати якихось недоліків, і починаємо, починаємо теж звинувачувати в чомусь, починаємо може, говорити і старатися знайти щось, що чим зможемо якось ці добрі речі в житті, які бачимо в житті іншої людини, чимось їх якось прикрити, заховати. Може, знаходячи щось, щось негативне. Що заздрість спричиняє те, що наша, що ми перестаємо добре говорити, що перестаємо добре думати, але що хочемо знайти і шукати щось, що є негативне. І, і може навпаки, коли бачимо, що, що щось в житті іншої людини не вдається, не, що щось в житті іншої людини є теж таке негативне, зле, то навпаки, може тоді ми. Радіємо. І так як це було також і в фарисеїв, котрі хотіли, власне, знайти якесь щось негативне в житті Ісуса, може, не вміли цього знайти, і тому придумували собі і звинувачували Ісуса, що Він діє силою Злого Духа. Хоча це все було спричинене десь їх такою глибокою заздрістю, яка також спричинила, що вони. Духовно були німі. Фізично вони говорили, але духовно були німі, тому що не були в змозі говорити мовою любові. Брати і сестри, Господь теж прагне нас ціляти і приходити до наших сердець, до нашого життя. Хоче допомагати і нам зцілюватися, німоти. Хоче допомагати нам, щоб ми вміли. Дякувати Богу, прославляти Бога за все те добро, яке ми бачимо в Його діяння, яке ми бачимо в світі, в житті інших людей. І навіть тоді, коли може приходить якась зазрість в нашому серці, коли ця заздрість схиляє нас до того, щоб навпаки шукати чогось, що є темне, що є негативне, що є зле. Стараємося усвідомлювати це собі, і, і тоді просити що Бога, щоб Він допомагав нам і зцілював нас, тої німоти, щоб ми вміли, так як і Він, радіти з радостей інших, дякувати Богу за те добро, яке відбувається в житті інших. Бо лише тоді ми зможемо ще більше бути учасниками цього добра ще більше зможе. Зможемо, зможе це добро якось, якось збагачувати нас, тоді, коли ми будемо його бачити і дякувати Богу за нього. Коли не будемо вміли бачити цього добра, коли буде заздрість нас якось якось зневолювати, робити нас духовно німими, тоді ми будемо подібні до тих фарисеїв, які, яким здавалося, може, що, що вони. Бачать і вину в Ісусі, що звинувачують Його, перш за все, але, але так, так насправді це вони були тими, які, які страждали з приводу своєї німоти, духовної німоти, з приводу того, що, що ця заздрість запанувала в їхньому серці. Господи, просимо Тебе, допоможи нам звільнятися з того всього, що може спричиняти в нас цю. Те, що наша мова перестає бути мовою любові, що, що ми, щоб ми звільнялися також від всякого духа заздрості, але вміли перш за все мати цього духа вдячності. Амінь.